І про поточну ситуацію на кордоні дізнаємося від речника Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. З нами зараз на прямому зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Вітаю, студія. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, яка ситуація на нашому західному кордоні зараз? Що відбувається на пунктах пропуску з Польщею? Ну, власне, польські фермери продовжують блокувати рух для вантажних транспортних засобів. На щастя, вони не блокують рух для інших категорій транспорту. Ну, власне, мова про легкові автомобілі та автобуси. Звісно, були дні, коли вони масштабували свої дії на кілька годин, в тому числі і для легковиків та автобусів ускладнювався рух через кордон на окремих напрямках, але загалом рух для цієї категорії відбувається вільний, як в бік Польщі, так і тих, хто слідує в бік нашої держави. По вантажним транспортним засобам на тих напрямках, де блокується рух, а це їх 6, нагадаються пункти пропуску Ягодин, Устилуху, Гринів, Раваруська, Краківець та Шигині. Сукупно, станом на ранок сьогодні, на всіх цих напрямках на території Польщі в чергах перебуває десь 2100 вантажних транспортних засобів. Найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець, Раваруська та Ягодин. Ну і поряд з чергами, звісно, маємо суттєве зниження кількості перетинів кордону вантажними транспортними засобами. Польські фермери все ж таки пропускають незначну кількість вантажівок, як в бік України, так і в бік Польщі. Але, ну так, критично низькі показники ми продовжуємо фіксувати на двох напрямках. Це напрямки пунктів пропуску Шигині. За минулу добу тут кордон перетнуло десь 50 вантажівок в обох напрямках. І по напрямку пункту пропуску Ягодин. За минулу добу тут кордон перетнуло в бік України майже 100 вантажних транспортних засобів. Це при тому, що загалом пропускна спроможність цього напрямку десь 1200-1400 вантажівок за добу в обох напрямках. Тобто суттєве зниження відмічається. І, власне, на цьому напрямку польські фермери не пропускають жодної вантажівки, які слідують з України в Польщу. За останні дні кількість перетинів кордону на виїзд з України тут – це нульові показники. Пане Андрію, а щодо українських блокувальників, чи є інформація, як довго вони планують проводити свою акцію протесту? Ну, українські перевізники знаходяться на 4 напрямках. Це пункти пропуску Ягодин, Шигині, Краківець та Раваруська. Вони знаходяться на певній віддаленості від кордону, також на автошляху, який веде до кордону. І вони зазначали, що перебуватимуть там до тих пір, поки відповідні дії вчиняються на території Польщі. Це фактично такі дзеркальні дії від наших перевізників, які своєю присутністю виказують невдоволення тому, що відбувається на території Польщі. Ну і, власне, вони готові блокувати рух для вантажних транспортних засобів на польській реєстрації, які слідують в Україну, також обмежуючи їм можливість проїзду, вільного проїзду територією України. Польські перевізники з 1 березня планують приєднатися до польських фермерів. Скажіть, будь ласка, які пункти пропуску вони планують блокувати? Ну, поки від польської сторони, від польських прикордонників підтвердження цьому ми офіційно не маємо. Ні на рівні прикордонно-представницького апарату, ні на рівні старших змін по пунктам пропуску. Таку інформацію ми бачили також у відкритих джерелах, що польські перевізники планують поновити свої дії і доєднатися до польських фермерів щодо блокування. Серед тих напрямків, які зазначалися в повідомленнях, які ширилися в засобах масової інформації, то, власне, це в межах тих напрямків, де і зараз польські фермери блокують рух для вантажівок. Пане Андрію, останніми днями бачу дуже багато інформації стосовно виявлення порушників, які намагалися в незаконний спосіб перетнути державний кордон з іншою з європейських країн. В які країни найбільше намагаються втекти наші громадяни і скільки таких випадків за добу може бути?
На жаль, спроби незаконного перетину кордону вони продовжуються як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, коли порушники намагаються просто перейти лінію державного кордону. Також такі спроби фіксуються і по пунктам пропуску на шляхах, де можна легально перетинати кордон, але там порушники намагаються використовувати підробні документи або намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Найбільше випадків по зеленій ділянці кордону ми фіксуємо на кордоні з Румунією та Молдовою. Багато випадків, якщо брати територіально, це по Закарпаттю. На жаль, самі порушники досить часто якось халатно ставляться до свого життя, бо обирають напрямки складні, це через гірську місцевість або ж через гірські річки, коли, власне, вже неодноразово фіксувалися випадки загибелі людей, які намагалися подолати гірську річку, не розрахували свої сили і просто потонули. Багато випадків, коли прикордонники рятували життя таким порушникам, які вже мали і переохолодження, і ми їх просто діставали з річки. Ну і за весь цей час, за час воєнного стану, прикордонники активно працюють на те, щоб викривати схеми і, власне, встановлювати такі організовані злочинні групи, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону. Таких груп було викрито понад 360. Це і організатори, і пособники, які за кошти людям обіцяють, що вони їм допоможуть в незаконному перетині кордону. За такі дії, нагадаю, передбачена кримінальна відповідальність. Ну і досить часто порушники навіть не можуть не бачити своїх організаторів, а ті просять в них наперед кошти, а потім люди, до прикладу, дивуються, що їм доводиться долати складну місцевість, і саме організаторам відверто наплювати на життя людей, коли вони їм обіцяють сприяння і прокладають так маршрут, що люди можуть просто загинути. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.